гобелени, рушники, кераміка, одяг. Ці техніки були представлені на виставці студентських робіт. Олена Ятрушина – студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Навчається на третьому курсі. На виставці презентувала витинанку під назвою «Різдвяна зірка», на створення якої витратила 4 години. Я робила її напередодні Різдва. Це дуже кропітка робота і дуже цікава. Вона так відволікає від усього, що тебе оточує. Ти ось тільки вирізаєш і забуваєш про все, що твориться у світі. У мене було дуже хороший настрій, і я хотіла щось зробити таке, щоб поділитися своїм настроєм з оточуючими. Ірина Цай також навчається у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Свою роботу створила з домотканого полотна та ниток муліне. У цій роботі ми... Це була курсова робота нашої групи. І ми робили рушники-божники, які оздоблюють ікону, прикрашають її. І орнамент був використаний з бароко, козацького такого напряму. Лідія Іваницька – член Національного союзу художників України. Говорить, приємно вражена майстерністю робіт. Велике розмаїття. І головне надбання цієї виставки, що тут роботи представлені молодих. Дуже молодих, наших дорогих миколаївців. І ви подивіться, який потенціал. Одна робота краща за іншу. Що стосується технік, що стосується композицій, подачі і так далі. Я люблю дуже цей вид творчості. Мені здається, це найкраща. Прикраса інтер'єру – це речі, які зроблені безпосередньо руками, переважно жіночими, які несуть тепло, радість і затишок у дім. Організували виставку представники Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Один з членів спілки Дмитро Артим каже, декоративно-ужиткове мистецтво – важка робота. Декоративно-прикладне мистецтво, воно і вимагає великого талану, великого натхнення і серця і душі від кожного автора, які створюють для жителів міста, для області культурні твори мистецькі. Триватиме виставка до 2 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.